Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Да святіться ім'я Твоє, да прийде царствие Твоє, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный, дай нам на сей день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не введи нас в искушение, но избавь нас от лукавого, ибо Твое есть царство, и сила, и слава во веки. Аминь. Святий Боже, святий рідний, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий рідний, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий рідний, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий, завітає сили немочі наші, імені Творами. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Свій Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. До Богородиці запалом нині приїжджі і смиренні, і припадів у покаянні, взиваючи з глибини душе. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо зайваємо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх з нічим, бо тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б Ти не пристояла благаючи, хто б нас врятував від всіх і бід, тож не охоронив нас нині вільними. Не відступимо від Тебе, владичице, Твоїх боробів спасаєш завжди від усякої біди. Єдина благословена. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні. Пом'яну ім'я Твоє. Дочко, і спогляні, прихили вухо Твоє. Пом'яну ім'я Твоє. У всякім роді роді. Господеві, помолімся. Господи, помилуй. О, Ти, святий си, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь.